Під сірим дощовим небом прощався Криворіг із родиною Куликів, яку вбила Росія. У понеділок вранці через ворожий обстріл загинули 32-річна Олена і троє її дітей, 2-місячна Уляна, 2-річний Демит та 10-річний Кирило. Пані Ольга прийшла до місця прощання з важким серцем. Жінка каже, її дитина навчалася в одному класі з Кирилом. Батька знали, і маму знали, і на тренуваннях ми зустрічалися. Родина дуже добра, дуже гарна, завжди відкрита до розмов. Взагалі, Кирило завжди був з батьком, з мамою. Ну, взагалі, просто це для нас втрата. Десятирічний Кирило відвідував також заняття в місцевій футбольній академії «Кривбас». Мріяв стати професійним гравцем. Звістка про його загибель стала справжнім ударом для його товаришів по команді та тренерів. Це була світла дитина. Що я можу сказати? Це для нашої футбольної команди це дуже велика трагедія. Ми як узнали з дітками, зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Картина дуже була така мрачна. Дуже хороший хлопчик був. Місцем прощання із жертвами ворожого обстрілу обрали дім молитви. Ті, хто знав сім'ю, кажуть, ці люди намагались зробити суворий світ кращим. Годували без хатків, допомагали дитячим будинкам. Того фатального дня дивом вижив лише батько. Його викинуло з оселі вибуховою хвилею. Сьогодні мені не хочеться втішитися. Я не хочу втішитися, і жити мені не хочеться. І сьогодні я маю бути тут, і з вами, п'ятим. Я не можу вас пізнати, ви не такі. Мені дуже і дуже важко. Люди, які прийшли провести в останню путь загиблих, кажуть, жодні слова не передадуть болю та відчаю від втрати. Ми віримо, що Лена і дітки, вони вже успокоїлись у Господа. Ми ще знаходимося на землі, тому ми прийшли підтримати скорблячі серця молитвою. Після закінчення жалобного чину процесія пройшла повз гімназію, де навчався 10-річний Кирило. В пам'ять про учня пролунав шкільний дзвінок, останній для хлопчика. Поховали жінку та дітей на центральному кладовищі міста. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Криворіг, п'ятий канал. Курахівський напрямок залишається найгарячішим на фронті. За даними Генштабу, там ворог 25 разів атакував від початку доби. Гаряче на Покровському відтинку окупанти 14 разів намагалися відтіснити наших захисників. Загарбникам не вдалося просунутися на Турецькому та Сіверському напрямках. Росіяни з десяток разів наступали і на Лиманському. Успіху не мали. Загалом на полі бою осталося майже 90 зіткнень. Ефективно допомагають нищити ворожу техніку за допомогою новітнього безпілотника «Вектор». Кілька сотень таких бортів силам оборони передала Німеччина. Їхня особливість – вертикальний зліт. Як працюють на передовій і яку ворожу техніку вже вдалося знищити за допомогою безпілотника, дивіться в матеріалі «Армія ТІВІ». Грибок було видно за 20 кілометрів. Вітаємо сьогодні армія ТІВІ в гостях у батальйону безпілотних систем 23-ї окремої механізованої бригади, де розкажемо і покажемо вам про роботу німецького БПЛА «Вектор». Підйомі до 30 метрів, починають сервоприводи опускати, таке положення їх, і борт утягує. Переваги вертикального злету ти відчуваєш, ну, на фоні там наявності десь це катапульта, десь з різинки? Переваги те, що ти можеш його підняти в будь-якій місцевості, навіть з будівлі.
А так як зараз у нас остання версія борту, то тут покращено те, що його можна запустити з рук, навіть в траві, яка буде по груди. Тобто ти вийшов в поле, його підняв, він взлетів, так же само при поверненні ти борт можеш на руки спіймати. Якщо почитати про нього, написано, може літати 20 кілометрів. Ми не будемо казати, наскільки ви літаєте. Просто да. Більше, ніж 20 кілометрів. Так, да, набагато більше. Бо пройшов він певні модернізації, модифікації. Набагато більше, тепер набагато якісніший зв'язок. Набагато він стабільніше держить себе в повітрі. Його великий плюс те, що він коли летить по прямой або ти літаєш по колу, то він не здає сильних звуків, тобто він дуже тихий. У нас жирніші цілі. Ми далі літаємо і можна буде подивитися по біді, там справа ще за дорогою. Коли ми починаємо їбашити по чомусь, то це реально прикольно. Ось тут ми вчора знищили. Вийшло, да. Да. Розвалилась, бачиш. Вони люблять під дома закапуватися. Угу. Є. Давай. Чотенько. Джойстик, з яким ви літаєте, це джойстик від Xbox, ну буквально джойстик від Xbox. І ти розповідав, що подекуди, якщо в тебе немає пульта, то ти просто можеш. Да. Просто поїхав в будь-який магазин, там, де продаються телефони, ну, електроніка. Поїхав, купив, він там коштує щось, ну, до 5000 можна взяти. А от сьогодні ваша район особливої уваги – це от Бахмут, да. Літали там, дивилися. Що загалом розкажеш про те, що там зараз в Бахмуті відбувається? В Бахмуті зосереджено дуже багато гармат боєздатних. Дуже багато муляжів гармат, ну, тобто не завжди видно, чи то справжня гармата, чи то муляж. Знайшли в посадці торчав ствол Д-20, і його досить таки удачно знищили. Виходить, п'ятого постріла, іменно в посадку, загорілась БК. Коли здетонувало, то грибок було видно за 20 кілометрів. Мотоциклісти. Все, що їх видало. Опа, накривають. Гармати бачимо, зараз дивимо. Тримаю її.